Опиши фільм «Стоп, земля» трьома словами. Я зараз буду довго думати. От, по-моєму, з трьома словами. Ні, якщо серйозно. Трьома словами. Тут збоку хто Сократ у нас думав, має подивитись скульптуру. Да, напевно. А ви робите такі штуки, да? Також не? Тепер точно зробив. Зроби. Просто і потім. Коротше, ні, просто розумієте, зняти фільм і довго його знімати 5 років, і потім його якби редукувати до 3 слів – це майже неможлива задача. Ну, я просто не хочу, це якась банальність вийде. Ну, типу, любов, дружба, жвачка. Ну, не хочеться оце от такого. Але треба подумати, підходить. Ну, мабуть, да. Це, скоріше все, так. В одному з інтерв'ю ти казала, слабкий драматургічний складник у фільмі. Чому? Ну, бо я навіть зустрічала такий твіт, буквально сьогодні гуглила «Стоп-землю», і там було про те, що я дивився «Стоп-землю» і прямо очікував якоїсь жесті, чорнухи, і «Thank God» цього не трапилось. От, власне, тому складний драматургічний. Як би складний драматургічний складник? Ну, тобто не складний, тобто слабкий, я маю на увазі. Ну, тому що по канону якоїсь такої класичної драми мало би стати щось істотніше, ніж те, що відбувається у фільмі. Але ну, мені здається, що навіть такі маленькі нюансові речі також цікаві для того, щоб їх розглядати за допомогою кіно. От, я рада, що є люди, яким це також подобається. Але просто є такий, як би це назвати, типу, нам це закидають, як, типу, ой, ну, у вас нічого не відбувається, дуже нудно. Mm-hmm. Для мене ні. Фільм має дві форми, фактично, документальну і ігрову. Чому було вибрано саме, щоб так поєднати? Чи немає таких форм? Ні, це тільки ігрове кіно, повністю ігрове кіно. Те, що ви називаєте документальним, як документальною формою, це трошки можна, такими словами, можна спробувати описати рівень гри актора, тобто існування актора, умовність, оця от рівень умовності існування актора в кадрі, він наближений до існування документального героя. Але це ігровий сюжет, там в цьому фільмі був сценарій, і навіть ці вкраплення, які дуже схожі на документальну форму, тобто інтерв'ю з героями, це також ігровий сюжет, також існування в персонажі, просто метод зйомки конкретно цих сцен був документальним, але це ігрове кіно повністю. «Стоп, земля» — це стара, давно, напевно, вже забута гра. Для більшості, напевно. Чому була вибрана саме ця гра? Бо я грала в дитинстві в неї, і мені подобається вона як певна метафора от такого стану. Коли ти навпомацьки шукаєш людей, орієнтуєшся тільки по звуку, і є оце обертання, кружляння, як планетарне таке трошки, як певна система навколо зірки. От мені це подобається в цій грі. От. І також оцей момент застигання. Тобто «Стоп-земля» — це викрик, після якого гра призупиняється і всі відкривають очі. Ніби ти є в моменті. Якраз тобто... мене наступне питання, якраз так і було написано. «Стоп-земля» — це давно забута гра, обмежений майданчик, тікати за нього не можна. Чи є це метафорою сучасного життя підлітків, коли він має стопи, він має межі, в яких він може працювати, і він завжди чекає на оцей крик. Не завжди «Стоп-земля», так, університет, закінчити школу, відповідальність, і він зупиняється і думає, що далі робити. Ну, я би трошки з іншим, це якби з таким трошки більш особистим пов'язала. Тобто це скоріше, коли ти сам от, типу, кидаєш якір і якось от, намагаєшся рефлексувати те, що зараз відбувається. Але от, те, що ти говориш про там, школу, університети, оці етапи життєві, які ніби це скоріше про очікування. Це якраз про те, що ти не є в моменті. «Стоп-земля» — це про те, що ти існуєш зараз в моменті, ти повністю відчуваєш себе, людей навколо і стан, в якому ти знаходишся. А от якраз це очікування дорослого життя, от, якби, от поступлю в університет, і тоді я там зможу щось довести батькам, наприклад. Або там складу класно іспити в школі, і от там, от, і, там Олена Васильівна нарешті побачить, що я класний там чувак, наприклад, там наша вчителька з математики. Ну, умовно, я зараз дуже, якби, так, абстрактно шуткую, але
Є в цьому віці оця штука, ніби ти не живеш зараз, а ніби трошки постійно заглядаєш в якесь таке умовне доросле майбутнє, і от ніби очікуєш, що от воно настане. А найцікавіше ж відбувається в конкретному моменті. Це фільм для підлітків про підлітків, чи все-таки ширша аудиторія може дивитися? Набагато ширше, я впевнена в цьому, тому що він просто, мені здається, різними способами буде діяти на різну аудиторію. Тобто це люди цього ж віку, як і герої в цьому фільмі, вони побачать, я надіюсь, якусь частину своєї реальності. І я дуже надіюсь, якби для них це, можливо, буде якийсь такий терапевтичний ефект. Люди мого віку і там трошки старше, вони просто згадають себе в 16 років, і ось ця от дистанція від себе зараз до себе тоді, це дуже цікава штука і цікавий експеріенс, який можна отримати від фільму. Люди ще старші, в кого, наприклад, є діти такого віку, це також інакший експеріенс. Це ну, пропозиція для батьків побачити, як виглядає світ дитини в якомусь такому, звісно, в нашій інтерпретації. Я ні в якому разі ну, якби, не можу сказати, якби, що от так є і тільки так. Є дуже по-різному. І ось ця реальність, яку ми в «Стоп-землі» показали, от вона от така. Але в будь-якому разі це цікаво, тому що це такий трошки ніби підглядати через шпарину для батьків, я думаю, буде. Ну, принаймні, з тих людей, які такого віку вже дивились кіно, от вони про це казали. Вони там питали, наприклад, звідки ви берете гроші на алкоголь, наприклад? Таке питання. В 16 років. І я дійсно задумалась, звідки я тоді їх діставала. Ну, коротше. Третина тих матеріалів, які вийшли після фестивальних показів, вони пишуть, що там маленька шкільна утопія. Наскільки це відповідає дійсності, і чи стало, якщо так, чи стало собі за мету зробити таку утопію, показати, щоб вона була актуальна не тільки тут і зараз, а й десь трошечки поза часу. Знаєте, який є коментар на цих от різних там всяких сайтах? Ну, які там щось пишуть, типу, про фільм, я не буду називати адреси цих сайтів, але я підозрюю, що там багато якихось таких вкинутих коментарів, але один з них, який постійно повторюється, це про те, що ми не об'єктивні, бо ми показуємо ту реальність, якої не існує. Не може бути 16-річної дівчинки і 16-річного класу в Києві, який... Я читав цей коментар. Абсолютно україномовний, да-да-да. І це він повторюється під багатьма. На багатьма. Один і той самий. І це мене, якби, з однієї сторони почало трохи бісити, а з іншої сторони, ну, це круто, що є такий коментар. По-перше, я не дуже, ну, типу, апелюючи, я взагалі не претендую ні на яку об'єктивність. Ми захотіли зробити таке кіно, яке ми захотіли зробити. І утопія так утопія. Окей, я вірю в те, що ця утопія стане реальністю, просто треба час. І дійсно буде така українська музика, яку будуть слухати підлітки в Україні. І дійсно будуть говорити українською мовою. І це, ну, якби утопія, яка має абсолютно всі шанси на те, щоб стати реальністю. Ну, якраз наша задача, як людей, які роблять кіно, можливо, реальність надихати в цьому напрямку. Чи можна говорити, що це кіно – це частково рефлексія людей, які творили цей фільм, на їхні шкільні роки? В тому числі, в першу чергу, ваш. Ну, це сплав. Це сплав цієї рефлексії на от те, що я пам'ятаю 16-й, не тільки я. І плюс це сплав з тим, що зараз відбувається у людей, яких 16 років, бо це трошки інакша реальність. Все-таки ці 15 років вони дають, це ціле покоління, інше покоління, яке вже йде за нами, і воно все одно трошки інакше. Тобто є вже певні ознаки цих людей, відмінні від нас. І певні речі мені дуже хотілося лишити в цьому сценарії і в цій, ну, типу, в цьому фільмі, хоча я знаю, що вони не мають вже такого розповсюдженого місця от, в житті сучасної молодої людини. Там, наприклад, закоханість і взагалі ця здатність от, відчувати цю платонічну любов, от, там, ну, якби ці от штуки такі, вони не сказати, що... це моя суб'єктивна думка. Вони не сказати, що прямо от дуже настільки розповсюджені, наскільки це було в моєму віці. Мені здається, що мені 16 років, ну, всі були закохані в когось. І це була якась така штука, це був такий досвід, який, ну, ти мав його якось пережити, тому він був. А зараз є якась така вже більш націленість інколи дуже серйозна і з втратою оцього от відчуття на те, що навіщо мені це треба, я от краще буду думати про те, ким я хочу стати, яку там професію обрати, куди поступати, якісь такі дуже прагматичні речі. І, ну, от так, так зараз. Але все одно для мене це була важлива тема. Тому
І це не означає, що нема зараз таких людей, які все одно закохуються в 16. Вони є, і вони також переживають дуже схожий на мій досвід, на наш. Це буде моя рефлексія. Користуючись нагодою, Наталя, привіт. Ти ніколи про це не знала, що я закоханий, так? Це реально Наталя? Це точно? Так, точно її звати, так. Чи можна говорити про те, що підлітки... Ну, є дуже багато зауважень в тих коментарях, в різних статтях до того, як виглядають підлітки. Подивившись і почитавши все, що говорять герої фільму в інтерв'ю, в тому числі ті, що робили, в мене склалось враження, що це такий собі ще збірний образ підлітка останніх там 10-15 років, коли брались моделі поведінки тільки зараз, 5 років тому, коли фільм починався писатись і робитись, 10 і 15 років тому. І що там тому і різна аудиторія знаходить відгук, тому що і 16-річні можуть побачити себе, і 30-річні можуть побачити свою школу. Ну, мені було цікаво зробити такий сплав часів. Я би навіть сказала не про характери, якісь там стилі поведінки, а саме про сплав різних часів. Да, це так. Ну, тобто там є велика частина цього часу, коли я закінчувала школу, там умовно 2005 рік, коли дискотеки — це було дуже розповсюджене явище в школі. А потім прийшли рейви, наприклад. І рейви з собою, ну так, да, окей, рейви — це не зовсім доступне для школярів, але все одно доступне явище. Але в будь-якому разі рейв і ось така техно-дискотека — це зовсім інакша подія. Це не таке соціокультурне явище, як в школі, коли ти, як, ну, це така гра в різні ролі. Тобто, тому що ти тут всіх цих людей знаєш, і всі бачать, як ти когось запрошуєш на танець. Тобто це такі, типу, от рольові ігри всередині одного колективу. І ці штуки, вони насправді, мені здається, також частково через те, що почалась війна, а зараз вже просто капітально через те, що почалась пандемія, вони перестали існувати здебільшого. Тобто дискотеки як явище зникають. І коли ми робили цей ресерч і розпитували от сучасних школярів, ну якби і сучасних викладачів, всіх, кого могли, розпитували, ми зрозуміли, що так, да, дійсно, ми ніби знімаємо фільм про останню дискотеку в Україні. Ну, коротше, так, це так. І нам пощастило реально її зняти до початку пандемії, бо якби це було вже після, ми б не змогли її зняти такою чисельною і красивою. Фільм 5 років фактично створювався. Чи змінювалися думки, що і до кого ви хочете донести, коли починали створювати цей фільм і коли от зараз на фінішній прямій були? Ні, ні, просто... Чорт, просто якби на фінішній прямій от зараз, да, ми... Я от тут сижу для того, щоб люди прийшли в кінотеатри. Але я от не кажу, а як же так це сказати? Ну, тобто... Я кажу одне, ви прийдете і цього не побачите? Ні, не в тому сенсі. Я якраз кажу те, що люди побачать, але є певне, що теж типу штука з позиціонуванням кіно, і от воно от таким чином виглядає. І я думаю, що, можливо, це позиціонування якби запросить таких людей, які би не пішли на те, що я говорю, але вони підуть от дивитись, наприклад, таку мелодраматичну історію про першу закоханість. Я дуже сподіваюся, що так станеться дійсно. А деякі люди, можливо, не прийдуть в кіно через те, що для них це буде типу заслабка мотивація йти в кіно. І вони б хотіли б щось більш авторське, щось більш цікаве. От. Я не знаю, чи це відповідає на це питання, але моя інтенція робити фільм не змінилась. Вона як була 5 років тому, от така зараз і лишається. Тобто я хотіла зробити дуже просту історію про здебільшого переживання всередині людини. Цього такого доволі страшного і незрозумілого для людини в той час віку і відчуття присутності інших людей поряд. І от, ну, скоріше от про це, про стосунки і про те, як вони тобі допомагають жити, і про те, що деякі стосунки можуть бути тільки в твоїй голові, наприклад, якщо це любов без відповіді, ну, тобто закоханість. Тобто про от такі от штуки. І це трошки... Ну так, да, більш тонше, ніж коли ти даєш жанр, визначаєш і кажеш, от це ось це. Ну, власне, от. Ну, тобто, мені тому важко відповісти на питання про три слова, які опишуть цей фільм. Ну, бо, ну так, да, людям, які займаються промо-стратегіями, було б легше це зробити. Я, мені, ну, це майже неможливо зробити так. Це... В твоїй 16 була така закоханість? Був хлопець, до якого ти хотіла, не змогла, або таки підійшла і сказала, що він подобається тобі? Ну, я так прямо ніколи не підходила і не казала, але по всім параметрам це було очевидно. Та, звісно, він такий був, і ця історія в якомусь сенсі дуже сильно натхнена цим досвідом. Просто в сценарії це так все зібрано до фактично 5 зимових днів,
А в житті це було 5 років, 5 зим. От, і це таке, от, ну да, така була історія, яка багато в чому мене сформувала, напевно. Мені хотілося про це. Про те, що це формує, навіть якщо немає позитивного ісходу, так би мовити, в цій історії. В тих всіх коментарях там, як це, з претензіями, зауваженнями є ряд пунктів, які я, в принципі, об'єднав три питання, і зараз ми їх обговоримо. Відсутність відкритого негативу в фільмі немає. Ви свідомо його забрали. Чому? Бо, по-перше, це певне кліше в подібних фільмах. Мені хотілося уникати кліше. По-друге, знову ж таки, мені хотілося зробити історію про людину, в якої все гаразд, але не все гаразд. Набагато, ну, тобто, щоб побудувати таку драматургію, мені потрібно було, щоб в її житті все було добре з батьками, все було добре в школі, і все було добре з друзями, але їй було все одно некомфортно в собі, якби в своїй голові, і в цьому віці, в цьому тілі, бо це притаманне цьому віку. І мені от дуже хотілося саме про це розказати, бо якісь такі суперочевидні конфлікти, типу там конфлікт з батьками, ну, він присутній, да, окей. І в нас в фільмі, ну, мені хотілося якраз сконтрастувати оцей от життя Маші, як головної героїні, в якої все добре з батьками, і життя Саші, в якого з мамою є певні проблеми, великі проблеми. І от якраз на цьому контрасті побачити, що в неї, ну, їй лишалось би тільки радіти життю, і все було б класно, якби вона не була б просто 16-річною дівчиною. Це як у Софії Копполи в «Virgin Suicide». Коли доктор питає, так що ж, власне, з вами сталося? Дівчинка, яка хотіла заподіяти собі, ну, хотіла позбавити себе життя. І вона каже, доктор, ви ніколи це не зрозумієте, тому що ви ніколи не були 13-річною дівчинкою. Ну, власне, це от якби в якомусь сенсі про це, але про все одно таку вітальність, яка є в Маші, як в основній героїні, і про те, що попри всі ці, якби, некомфортність і, ну, сум, тривогу, яка в ній є, вона все одно за життя, і за стосунки, і за любов, за дружбу, за от якісь такі дуже от класні штуки. І також у мене був дуже, ну, тобто в мене не було в класі, наскільки я пам'ятаю мій клас, у нас не було такого булінгу, який може бути в школах. І я свідомо не хотіла про таке говорити, тому, не тому, що навіть у мене такого не було, а тому, що ми це вже бачили, і це величезна проблема. Мені завжди, коли ми готували цей фільм, мені завжди хотілося ніби трошки зазирнути наперед. От як буде через 5 років? Тому ця утопічність, ну, якби також існує. От, можливо, через 5 років уже от, ну, викладачі в школі, вони будуть звертатись до студентів, як до студентів. Там це будуть стосунки на рівних, а не оця от така шкільна ієрархія, яка от часто, ну, дуже жахлива в школах. А так само, якби стосунки в класі, це будуть стосунки всередині колективу, колег, а не якби теж ієрархічна якась така от класова штука. І я думаю, що ми до цього поступово рухаємось. Принаймні, після знайомства з цим поколінням я в це вірю. Ну, бо вони дуже відкриті, дуже толерантні і дуже прогресивні. І мені хотілося про таких людей. Мені не хочеться архаїчні конфлікти зі стрілками під школою, які, ну, напевно, десь ще існують, але це архаїка. Хочеться, ну, про майбутнє говорити. Цей коментар, про який ми вже говорили, я ще кілька таких знайшов. Чому зовсім немає тік-току і російського репу? Я можу відповісти, що його не було 5 років тому, тому що 5 років тому не було тік-току, коли стартувало, російський реп не мав такого впливу. Але чому ви вирішили зараз його таки не додавати, а залишити за кадром? Ну, тут декілька теж відповідей на це питання. Перше питання, у нас абсолютно україномовне кіно. Ну, мені не хотілося псувати його російськомовною музикою. І навіть є виконавці, українські виконавці, які там роблять російськомовну музику, яка теж непогана. Ми свідомо її не використовували в кіно саме з цієї причини. Ну, мені якось це руйнує цілісність цього світу для мене, як для автора цього фільму. І мені пофіг, що це не відображає реальність. Абсолютно. Ну, тобто, ну окей, да, вони слухають російський реп. Поки немає класного українського репу, він з'являється. Ну, так це також заділ на майбутнє в цьому сенсі. Ну і плюс, звісно, ми ж не могли купувати. Ні, я хотіла Нірвану, наприклад, на дискотеку. Але це просто зовсім інакший рівень цін на використання. Велика частина бюджету пішла тільки на Нірвану. Так, тільки на Нірвану. І не тільки бюджету, просто зусиль навіть знайти, з ким можна поговорити для того, щоб придбати пісню Нірвани, для того, щоб вона звучала в кіно. Звісно, це була супер мрія, тому що
Ну, для мене Нірвана і підлітковий вік, і якби мій підлітковий вік, скоріше, не знаю, як зараз. Це просто дуже такі щеплені речі. Але потім, коли от ми зрозуміли, що ми будемо тільки українську музику брати в кіно, стало і легше, і приємніше, бо це такий класний челендж. Мені стало дуже цікаво якраз навіть не просто брати якусь українську музику, яка у всіх на слуху і по радіо можна її почути, а викопувати якихось прям андерграундних чуваків, які в SoundCloud там 50 прослуховувань мають, наприклад. Оце ж класно. І це класна музика. Або там шукати щось з 90-х, що дуже круте українське. Тут, ну, я прям... Коротше, так і хочу робити надалі. У нас війна, і досить часто теперішні підлітки від війни відштовхуються, куди вони йдуть вчитися, чи взагалі хочуть виїхати за кордон, є стреси в батьків, що впливає відповідно на дітей. Але судячи з тих оглядів, які були після фестивалю, там є тільки одна сцена, пов'язана з війною, яка залишається ніби так, як збоку. Вона показує вплив, але ну, її досить мало. Чому теж вирішили цю реальність показати менше? Ну, це теж таке дивне питання. Ми не вирішили цю реальність показати менше, ми вирішили її показати. Просто в такому ключі. В дуже простому ключі. Це риса одного з головних героїв. Він хлопець, який вже, ну, на той час, коли писався сценарій, це було, виходить, 5 років, а зараз уже більше виходить. Тобто він людина-переселенець зі Сходу, який разом зі своєю сім'єю перебрались в Київ після початку війни. І він почав ходити в київську школу, ну то уявімо, йому було 10 років. Зараз йому 16. Це дуже великий, це третина твого життя, яку ти вже прожив в абсолютно новому середовищі. І мені хотілося, я зустрічала таких людей, от які давно переїхали, ну для них давно, тому що вони дійсно були ще дуже маленькими, коли сталося цей переїзд. І це величезна травма, це втрата, ну, своєї батьківщини, яка все одно, навіть якщо вона не проговорена або не відрефлексована, лишається в людині. І мені хотілося про це розказати. Але окрім цього, мені хотілося також, щоб цей персонаж був показаний з такої оптимістичної точки зору, як людина, яка знайшла нове оточення, нових друзів і тепер відчуваю себе дуже добре там, де він є. Окрім того, що все одно цей досвід присутній в його житті, і він, ну, якби, залишив величезний відбиток на ньому, як на людині. Тобто, ну, якби уникати цю тему я не хотіла, але робити фільм про це також ніби не зовсім для цієї історії було чесно, тому що в якомусь сенсі в цьому фільмі немає якогось такого педалювання ні на будь-яку тему, яка присутня в житті сучасного підлітка, але все одно мені дуже хотілося креслити принаймні якби, такий поле цих тем, які існують. Цитата з вашого ж інтерв'ю. Ці підлітки такі і є. Фемінізм, екоактивізм і подібні речі – це їм усім дуже притаманно. Ось. Але в той же час всіх цих підлітків відбирали теж ви з командою. Чи не є те, що ви створили таку модель, створили таку рольову модель і свої бачення розвитку світу, того, як має бути, відобразили в цьому фільмі, сказавши, що такими є сучасні підлітки? Чи не буде тут дисонансу в самих підлітків, що таких одиниці? Я впевнена, що не одиниці. Не знаю, подивимось, чи буде дисонанс після початку прокату. Знову ж таки, це мене не хвилює. Я хочу показувати ось таких людей. Я вважаю, що за ними майбутнє, і я думаю, що нам треба рухатись в цю сторону. І я, як автор, маю на це право. І це не об'єктивно. Абсолютно суб'єктивно. Все. Ну, типу. Мені здається, це вперше я проводжу і чи слухаю інтерв'ю з режисером або режисеркою, які так відверто говорять, а не починають доказувати, що так все в світі є. Це була така мета, то це ідеальний вигляд. Ні, ну звісно ж, це просто мене навіть трошки смішать ці коментарі, тому що ну як можна сказати, що ми не об'єктивні? Як можна взагалі людину, яка робить заново створює якусь певну ситуацію, світ, структуру, її якби ну звинувачувати в необ'єктивності? Це як мінімум смішно. На Одеському кінофестивалі найкращу акторську роботу отримав весь склад акторів. Це у нас така проблема з іншими акторами. Чи ось ці ваші актори настільки талановиті діти? Ну, по-перше, вони всі дуже талановиті діти. Ми ще коли готувалися, сміялися, що вони, крім того, ще й класні актори, вони ще й
У нас якось так зібралось багато музикантів в групі. Ми могли б зробити маленький оркестр. І це дійсно так. Причому там один грає там на саксофоні, хтось класно володіє там барабанами, хтось там, коротше, ну, в общем, реально, я шуткую, але в якому сенсі, да. От, але, ну, на якомусь етапі цей фільм, він спочатку був про якихось основних персонажів, в яких є багато ефірного часу, мовно. Але потім, коли я зустрілася з усіма ними і з'явився весь цей клас, цей фільм в якомусь сенсі переріс от в таку, в такий певний портрет цього класу. Я не хочу казати портрет покоління, щоб не бути, знову ж таки, необ'єктивною. Ну, тобто, це, якби, я ніколи такого не казала. Це кажуть ті, хто пишуть якісь рецензії, можливо, інколи, і мають також право на свою суб'єктивність. Але мені дуже подобається, що це дійсно колективний портрет класу. Я думаю, саме тому вони отримали цю нагороду всі разом, тому що вони класний такий колектив акторський. Тобто вони, ну, круті, тому що вони круті усі разом і одночасно. Я не знаю, як це пояснити. А з приводу питання, чи в нас нема таких акторів, якби акторів такого віку у нас, звісно, дуже мало. Тому довелось шукати і серед тих, хто не мав акторського досвіду. У всіх інтерв'ю ви кажете, що було дуже багато імпровізації, ви її дозволяли. Але чи не було це для вас ризиком, що підлітки почнуть транслювати ті рольові моделі, які вони бачать, а не показувати себе справжніми? Що будуть просто грати в певних моделях. От я бачив, що так можна. Отак казала мама. У мене в школі є так, і вони не будуть відображати себе справжніми, а ховатися за кимось. Це просто лабораторія для цього і існувала. Для того, щоб ми перші 2 місяці побавились просто в якісь штуки, які не стосуються кіно, але просто якби фактично побавились в дослідженні реальності. Саме не моделей і не того, як шаблон, оце завжди транслюється в кіно. А про те, як це дійсно відбувається в їх реальності, в моїй реальності, взагалі в реальності людей, з якими вони спостерігають. І ми пробували це відтворювати з допомогою різних документальних технік, там документального театру, текстів, кіно також ми знімали з ними, робили п'єси, ну тобто танцювали, співали і все інше. І все це було от саме про це. І тому вони були абсолютно в курсі того, що ми хочемо зробити. Але це не зовсім теж справедлива штука з приводу того, що я дозволяла багато імпровізації. Не зовсім. Був сценарій. Він був ще, він був задовго до навіть початку лабораторії. Тобто, коли ми прийшли знімати це кіно, в кожній сцені вже були настільки жорсткі рамки того, про що вона, що ти не міг там імпровізувати настільки, що це було б ризиковано для конструкції фільму. Основна імпровізація в нас знаходилась на рівні лінгвістичному, тобто на мовному рівні. Мені було цікаво, щоб вони говорили про те, що, про що ця сцена, але своїми словами. І тут теж можна дійсно вибрати якось не так, або це вже такі типу нюанси саме виробництва. Тобто для цього якраз і є цей процес і величезна кількість дублів, в яких ми можемо це пробувати і виточувати ці всі штуки. Але якраз чому вони класні актори? Якраз тому, що це не було так от якби нахрапом зроблено, от вони так якби раз і всі от класно з першого разу все зробили. Ні, вони дійсно робили офігенно велику акторську роботу по зміні настрою цієї репліки, по стисканню часу, в якому існує цей діалог, по зміні якихось мотивацій всередині, наприклад, кожної сцени. Ми спробували так, потім подумали, ні, а давай ти тут менше якби натиснеш, а давай тут спустимо все на гуморі. Тобто вони контролювали ці штуки, плюс контролювали мізансценічно своє пересування всередині сцени, бо від цього залежало ось це все. Тобто там камера, світло і різні речі. Тобто це от був такий от процес. Це все одно дуже жорстка штука. І там вже трошки є такий фльор в цьому фільмі, що от він зроблений за допомогою такої великої кількості імпровізації. Це не зовсім справедливо. Імпровізація має бути контрольована. Тоді це хороша імпровізація. Акторська лабораторія, яка була проведена перед фільмом, та? Це був вимушений крок, ви її зразу планували. І не знаю, наскільки вона ефективна, наскільки вона додала, чи можна було обійтись без неї? Без неї не можна було б. Вони всі були б чужі люди одне одному.
Ми ж не взяли їх так, от, типу, один клас, і вони всі вже знають один одного, і ми їх знімаємо в кіно. Це найлегший варіант. Тоді, можливо, таку лабораторію можна було би і скіпнути, але все одно ні, тому що, знову ж таки, протягом цих 2 місяців ми, вони, і ми з ними побачили, яке кіно нам подобається, яке кіно ми хочемо зробити разом. Це було дуже важливо. Плюс важливо було в плані, ну, якби, стати близькими один одному в плані пережиття якогось такого досвіду співтворчості. Оце, про це була лабораторія. Тобто вони самі спробували багато чого зробити, навіть як режисери, під час лабораторії. І в них багато чого вийшло. І оцей от момент, що ти зробив, зміг, і в тебе вийшло, і ще й в колективі людей, які до цього були тобі зовсім незнайомі, оце якраз і дало оцю от суперенергію, на якій можна потім, я не знаю, декілька фільмів зняти, не тільки один. Багато зауважень в коментарях від людей, яких ти не можеш прослідкувати, що це за люди, пишуть про мовний режим. Що це був за мовний режим, чому він був потрібний і що він дав? Щоб пояснити людям раз і назавжди, що відбувалося. Чи це не був мовний пуризм? Ні. Просто це був... я абсолютно розумію, що реальність київської школи – це, не знаю, на які кількість процентів, але вона переважно російськомовна, це правда. Але оскільки мені близька саме реальність київської школи, не в тому сенсі, що мови, я перейшла після Помаранчевої революції, будучи школяркою, на українську. І ми з моїми друзями вирішили, що ми будемо говорити українською. І так, в принципі, досі і лишається, особливо в цій нашій компанії, моїх дуже близьких подруг зі школи. Тобто це, якби... Це дуже по-різному. Дуже багато різних людей є в Києві, але все одно якась частина використовує українську тільки на уроках, російською спілкується з друзями і в позаурочний час, і в сім'ї також. І для того, щоб, а оскільки ми будемо робити кіно україномовне, і оскільки багато чого в ньому, на що я дуже-дуже сподівалася, якраз на цю імпровізацію мовну, мені було важливо, щоб вони почали говорити українською, не думаючи швидко імпровізувати українською. Саме тому всі дисципліни, ну це не можна сказати дисципліни, всі заняття, які були у нас в лабораторії, були абсолютно українською мовою. І поки ми перебували в лабораторії, я просила всіх говорити українською навіть на перервах. Тобто в нас в цьому сенсі був режим. Мені було важливо, щоб вони просто за ці 2 місяці звикли, бо ця мова їм знайома. Це не те, що вони не знають українською, вони її знають, просто не використовують. І мені було важливо, щоб вона стала розмовною, легкою, нечистою з точки зору літературності. Хоча нам закидають, що у вас занадто чиста мова. Ну, я не знаю, вона така в мене і в них вона така, не знаю, наскільки вона чиста. Ну, нормальна. От так. Трошки про цифри. Скільки загалом потратили на кіно? Це краще питання продюсерам, але щось там близько 24 чи 25 мільйонів гривень. Скільки плануєте зібрати? Я нічого не планую. Це питання до дистриб'юторів. Питання про цифри – це взагалі не до мене, чесно. Тобто, за скільки продали права на дистриб'юцію, теж ти не знаєш. А вони не продаються таким чином. Вони навпаки, типу, дистриб'ютор буде заробляти на прокаті. Тобто він бере кіно для того, щоб на ньому заробити на прокаті. Тобто не я як фільм, ну не я як частина цього фільму зароблятиму, а якраз дистриб'ютор. Він не купує, він бере і заробляє на ньому. Нехай заробляє. Що ти будеш вважати успіхом в прокаті? Не знаю, кількість глядачів, звісно, це такий параметр, який важливий. І також потребу поговорити про фільм. Мені здається, це є успіхом. Коли хочеться сказати про те, що ти подивився, хочеться подискутувати з кимось, хто має якусь іншу точку зору. Ну, мені здається, якщо виникне якась дискусія, або виникне якийсь такий пул людей, які, можливо, другий раз ходять на кіно, це також було б дуже класно. І не знаю. Не знаю. Я ще, знаєте, про що думаю? Я дуже... Це моя мрія, напевно. Я би дуже хотіла, щоб в цьому фільмі, після цього фільму з'явилися якісь фанатські теорії про те, що далі буде відбуватися з героями, наприклад, або якісь такі, ну, типу, як... Коротше, якщо це станеться, то це точно успіх.